друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Залужний пообіцяв потужну відповідь на сьогоднішнє звірство окупантів. На терміновій нараді було дано зелене світло для спецпідрозділу. Пилачів Дніпра знайдуть. На світанку 4 червня російські окупанти вчинили масовану атаку на Дніпропетровщину. Міноборони Російської Федерації цинічно прокоментувало російський удар по передмістю Дніпра, де загинули підлітки, та частково зруйновано дві двоповерхівки, між якими влучила ворожа ракета. Російська сторона стверджує, що в районі Дніпропетровська високоточною зброєю наземного базування вражено цех зі збирання українського безпілотника літальних апаратів, повідомило Міністерство оборони Російської Федерації. Раніше в МВС заявили, що вночі з-під завалів будинку врятували 4 людей. За даними ОВА, вночі з-під завалів будинку на Дніпропетровщині дістали тіло 2-річної дівчинки. Росіяни вдарили по передмістю Дніпра. Згодом стало відомо, що кількість постраждалих зросла до 20, серед них і неповнолітні. Стан 3 хлопців важкий. Також повідомлялося, що унаслідок ворожої атаки по передмістю Дніпра постраждали 5 неповнолітніх, з них 3 у тяжкому стані. Роман Світан, військовий експерт, полковник ЗСУ в запасі, військовий льотчик-інструктор, зазначив, що сьогодні вночі треба бути гранично обережними киянам та і жителям всієї України. Бо ворожі ракети з дальністю понад 2000 кілометрів можуть дістати будь-якого місця. Київ для росіян знакове місто, тому що вони будуть намагатися як мінімум його підпалити або показати своєму внутрішньому споживачу хоч якусь для них позитивну перемогу. Противнику не вдався удар, який планувався у РФ ракетою «Кинжал» по Верховній Раді, бо наша ППО збила цю ракету над Київщиною. У Російській Федерації намагаються перекрити якимсь механізмами негатив після атаки на Кремль, пояснив військовий експерт. Роман Світан додав, саме тому всі шахеди і йдуть на Київ, бо противник не виконав свою задачу. Наступна ворожа атака, скоріше за все, буде цієї ночі. Ворог спробує широкомасштабною атакою крилатих ракет дістати все-таки Київ. У противника готові Ту-95, Ту-165, залишилися близько 50 ракет Х-101 та Х-555. Також росіяни можуть додати ракети і іншого рівня для створення масованої атаки. Сьогодні вночі треба бути гранично обережними Києву та і всій Україні, бо ракети з дальністю понад 2000 кілометрів можуть дістати будь-якого місця, попередив Світан. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!